Цілодобовий домашній арешт і електронний браслет. Такий запобіжний захід обрав Солом'янський райсуд столиці заступникові міністра оборони Ігорю Павловському. Термін дії ухвали до 10 грудня. Я нагадаю, в середу Павловського та керівника департаменту держзакупівель затримали детективи НАБУ. Підозрюють чиновників у розтраті майже 150 мільйонів гривень під час закупівлі палива. Прокурори наполягали на отриманні під вартою протягом 2 місяців або ж на заставі 75 мільйонів гривень. Адвокати на особистому зобов'язанні. Павловський своєї провини не визнає. Прокоментував затримання свого заступника і міністр оборони Степан Полторак. Заступник міністра оборони не визначається нову політику. Заступник міністра оборони керується тими фактами, які йому надає тендерний комітет та департамент державних закупівель. Не треба звинувачувати людей, всіх, не тільки Павловського, до рішення суду і не цепляти на них ярлики, те, що він злочинець, тому що у нього є діти, рідні, близькі, друзі. Якщо провина буде доказана, це ваш підлеглий, це і ваша відповідальність. Звичайно. Чи будете ви подавати відставку? Я готовий до того в будь-який час.